Мені б заснути вночі, а прокинути вже тихо, ніби нас усіх оминуло лихо, щоб так спокійно стало на душі. Давай посидимо мовчки, будь ласка, не кричи. Прийти у рідну хату, відчинити двері у свою кімнату, просто увімкнути улюблене кіно і більше не боятись дивитись у вікно. Питаю всіх, чом так болить, ніхто не може пояснить, як серце заспокоїти і рани всі загоїти. Мені б заснути вночі, а прокинути вже тихо, ніби нас усіх оминуло лихо, щоб так спокійно стало на душі. Давай посидимо мовчки, будь ласка, не кричи.